Зараз я вирішив використати таксистську тактику, яку я називаю «сидіти в засідці». Ми з вами опинилися у місці зосередження розумних людей у цьому місті, у місті Києві. Це станція метро «Політехнічний інститут». О! Є! Yeah. Троє дівчат! Проспект Паласіна, 24. Сідайте. Сідайте, закривайте. Поїхали. Після невеличкої, маленької такої спеціальної паузи, під час якої я вам з радістю повідомляю, що це програма «Таксі». Віка, ми знаємо. Віка, ми знаємо. Судячи що з цього Віка знає, усі інші якось так не дуже. Чи знаєте? Звичайно. Що на вас чекає, знаєте. Чого у тебе такі великі очі зараз, скажи? Офігіла. Ну, буває таке, ну, нормально. Це нормальні симптоми під час попадання у машину програми «Таксі». Поїхали? Поїхали. Ну що, важливе питання, яке хвилює усіх, хто сідає в машину програми «Таксі», а скільки ж можна виграти грошей? 50 гривень за кожне легке запитання, їх 5. 100 гривень за кожне середнє запитання, їх також 5. 200 гривень за кожне важке запитання, їх безліч. Якщо буде геть скрутна ситуація і взагалі в голові ні бум-бум із приводу цього питання, у вас є дві підказки. Перша підказка – ви комусь телефонуєте. Друге, що ви можете зробити, коли ви не маєте правильної відповіді, ви можете вийти на вулицю і запитатися людей на вулиці. Як звуть вас? Усіх. Вікторія, Маріна і Маша. Все зрозуміли? Зрозуміли. Тоді поїхали пробувати заробляти перші гроші. Перше легке запитання. Яку марку машини у народі лагідно називають горбатий? Ні. Точно. Маша, що? Вопрос був, який? Похож на горбатий, вроде. Дівчачі запитання. О, Боже. Нехай це буде Волга. Волга. Отак от в народі і казали. Волга горбатий. Горбатий Волга. Відповідь приймається. І це ваша, на жаль, перша помилка. Я от краєм вуха почув, як Маша тихесенько. Вона найменша з вас за зростом, да, така? Вона так тихесенько, як мишка сказала. Запорожець. І оце тихесеньке було правильною відповіддю. Маша! Маша, гучніше, Маша, так і каже, тобі подруги. Все, Маша, на следующий вопрос відповідаєш ти. Слухаємо друге легке запитання. Кого або що безжально знищує офісний апарат «Шредер»? Бумагу. Папір. Папір. А що він робить з ним? Знищує. Ага, тобто як мінімум хоч один раз в якомусь офісі ви були. Правильна відповідь. Вітаю вас із першими грошима, заробленими у програмі «Таксі». Далі звучить наступне легке запитання. Які птахи прилетіли на відомій картині Саврасова? Ну, Маша. Я не знаю. Я думаю. Думайте. Може, лелека. Лелека. Може. Може, чи ні, Вік? Може. Ну, будеш винувати. Ворони літали. 4. 3. 2. 1. Відповідь. Лебеді. Відповідь. Лебеді. Прилетіли на картині Саврасова, яка так і називається, між іншим. Лелеки і лебеді для нас абсолютно все одно, тому що це неправильна відповідь. І та. Правильна відповідь – граки. Що? По-русски – грачі. Вона так і називається. Грачі прилетіли. Друга помилка. Вітаю вас, дівчата, ви рекордними темпами йдете до виходу із машини таксі. Слава Богу, що нам їхати залишилось зовсім трошки. Ми ще не закінчили легкі запитання. Слухаємо наступне. В якому європейському місті немає наземного транспорту? Наземного транспорту. Італія, навірно. Місто. Місто. Венеція, там же вода. Венеція. Тобто ваша відповідь – правильна відповідь.
Дійсно, в Венеції немає наземного транспорту. Я думала, там водичка. Звідки він там? Там вода виключно. Там всюди тільки вода. Так, дівчата, ось у нас будинок, ви приїхали вже. Ми вас швидесенько довезли. І мені здається, що слава Богу, що ми швидесенько доїхали. Да. І слава Богу! Ще одне легке запитання. Для кого саме єгиптяни будували всесвітньо відомі піраміди? Для підказки, Віка, блін, набирай. А кому ти будеш телефонувати, Віка? Сестрі. Давай, сестрі. Сестрі. Сестра старша? Так. Да. Але я зараз в програмі таксі. О, у мене це є питання. Для кого єгиптяни будували піраміди? Так. Для фараона. Відповідь для фараона. Да. Це була правильна відповідь. Правильна відповідь. І ще плюс 50 гривень. А тепер швиденько тікаємо з цієї машини. Ваш виграш є абсолютно фантастичним. 150 гривень. Тому в мене до вас є пропозиція. У нас є така штука, яка називається супергра. Пан або пропав. Я зараз дістаю три конверти. Та що це я обіцяю і не роблю. Ось я дістав три конверти. Тут одне легке, одне середнє і одне важке запитання. А якщо відповідаєте правильно, то отримуєте 300 гривень. Тобто я ці гроші множу на 2. Це вже хоч щось. Берете участь у супергрі чи забираєте гроші? Давайте 50 гривень здачу. Немає. Добрий день, а у вас 50 гривень розміняти не буде? Добрий. 2 по 100. Ми зараз будемо півтори години ходити по плакатному містечку для того, щоб розміняти ці нещасні 100 гривень. Дякую. Спасибо. Так. Вручення. Приймайте ваші 150 гривень. Спасибо. Спасибо, до свидания.